нас заграти! Крісі нас заграти! Крісі нас заграти! Крісі нас заграти! Крісі нас заграти! Всіх вітаємо. Дарницький районний суд, вулиця Севастопольська, 7. Зараз відбувається черговий суд по Крисіну, по одному з його кримінальних епізодів. Це справа оплоту, справа викрадення людей на Майдані. Тут, крім нього, ще проходить інший підозрюваний Чемис, відомий тітушка в кримінальних колах. От, зараз Крисін собі стягнув близько 70 тітуханів. От, але коли патріоти підтягнулись на місце, вони всі розбіглися. Частину обшукала поліція і затримала. Зараз ми тут на місці, тут С-14, національна дружина, національний корпус, традиція, порядок, правий сектор та інші активісти чекають на дружній візит тітушок. От, контингент різний, молодих, як не дивно, мало. Багато старших, це вочевидь весь той антимайдан, вся ця мразота, яка полювала на нас, ну і ми їх полювали вдало на Майдані, вона вся сюди стягнулася, тому що відчувають, що скоро і по них прийде або правосуддя, або просто рука справедливості. Да, тут підказують, що це по справі викрадення активістів 21 січня 2014 року. Привіт, друже. Бачимо, що тітушеча система дуже боїться, вона як загнаний вовк намагається огризатись, тому що вони розуміють, що скоро або їх всіх посадять, або просто по ним будуть чинитися акти справедливості народної. Тому що 4 роки пройшло, ніхто у нас не сидить, от, ніхто не поніс відповідальності, вони тільки систематично тікають в Росію або на окуповані території. От, і намагаються тут залякати людей. Поки що зіткнень між журналістами, там, активістами і тітушками не було. Тому що частину з них затримали, обшукали. Смерть тітушка! Смерть тітушка! Смерть тітушка! Смерть тітушка! Ті, які були на вулиці, досить багато чоловік, як вже казав, більше 70-ти. Вони спочатку розпорошилися, тут прочислили район, шукали активістів. От. Ну, досить грамотно працювали, як для криміналітету такого дрібного. Зараз їх чоловік 20 там затримали, повезли в РУВС. Їх обшукували, що з них там документів не було. Інша частина, десь чоловік 30 в суді перебуває. Ми тут зараз на задньому дворі намагаємось донести свою думку, щоб всередині там Крисін, наш дорогий Шрек, його напарник Чемис по справі підозрюваний і тітухани, які його охороняють, ну, вони дослівно говорили, що охороняють від Зеленки. Тобто найбільше, чого боїться Крисін, це не правосуддя, це не вироку, це не тюрми, це активістів, які можуть купити Зеленку і трошки прикрасити його обличчя. Це його найбільші страхи, тобто він боїться нас більше, ніж держави. Ну, це, в принципі, радує. І те, що він стягнув стільки з цієї мразоти всієї кримінальної, це теж нас радує, тому що, значить, нас бояться, і це ми варті уваги з його боку. Ми вважаємо, що Кісня має сидіти в тюрмі або лежати в могилах. Ми вибачаємося за шум, але це загроза кожному, якщо вбивці гуляють на волі. Тому ми прийшли сюди, щоб вони тут гуляли недовго. Безпосередньо на банді Юрія Крисіна з Горловки, з Донецької області, Сіпорочек явно. От на ньому, навіть його банді, рух десь, мабуть, точно підтверджено 4 трупа за Майдан. Скільки не точно, це можна тільки гадати. Тільки 18 лютого вони вбили безпосередньо тітушки, десь близько 5 людей. Саме тітушня, я не брав тоді в рахунок Біркутов там і так далі. Саме тітушня, це тільки 17 числа. Це перерізані горлянки, забиті, переломи, викинуті в ліс. От, безпосередньо це працювала група Крисіна, Крисіна, який тоді йому його людей він віддав під передачі Батарьову. І це от одна з банд, яка найбільше вбивала. Зараз він розказує, що він там купив покойним там комусь квартиру, там не виновен, поставили. Оце от убивці, ті, хто сюди приходив, от жалко, ми не встигли. Нас теж тут зараз багато, тільки частина нас близько 100 чоловік. Ну, будемо очікувати. Багато працівників поліції на місці тут, і полк поліції київський, ну, Беркут колишній, і тактична група, і райвідділ присутні. Ось такі справи.
Да, тут кажуть, що тітушки поховалися по кафе, які тут навколо знаходяться, по різним ресторанам, і перечікують. Напевно, чекають кінця засідання, щоб свого підзахисного так званого Крисіна вивезти, щоб, не дай Бог, не трапилось нічого зеленочного з ним, ніякі медичні препарати на нього не вилились. Да? Тут це я тільки почав. Очевидь, вони очікували, що тут прийде якихось 5 чоловік, вони хотіли їх побити. От, кажуть, що тітушки були зі зброєю, невідомо з якою, ну там характерні сумки з травматами і так далі. От, напевно, що очікували на якісь швидкі силові сценарії, щоб залякати. Ну, вони не чекали, що так багато сюди, на Україну Києва. Це Україна Дарницького району. Україна Дарницького району не очікували, що сюди стільки стягнуться людей. Що зняти? Що зняти? Що зняти? Це громадське радіо, так? Що зняти? Це інше. А вони хуже шлопка. Не сказали, що гуляв там. Зараз повертаємось під головний вхід суду. Вони там тут В общем, досить багато людей стягнулося. Друзі, дуже цінним ваші поради. Краще прийдіть сюди і приєднайтесь до нашої громади. От, тому що сидіти зі смартфона, з теплого офісу або з дому писати коментарі, це ми дуже це цінним наших глядачів. Але от краще за будь-яку пораду приїхати сюди і долучитися, правда? Вони чекають з кінця, напевно, щоб їх... Журналістів досить. Кажуть, що всередині дуже маленькі приміщення зала засідання. Мало кого пускають, навіть не всі журналісти потрапили. Ну, нас дофіга, так що... Наших активістів там не було. Яєчка, курочка снесла яєчка. Крисі на подарок, так? Да, зараз поки очікуємо. Будемо чекати до упора, будемо чекати кінця судового засідання, що буде, чи повернуться ті тухани відтісняти нас, там, які в них бажання, не знаю, які в них накази, щоб вивезти Крисіна і так далі, щоб там в нього не було можливості поспілкуватися з народом. Чи ще якісь їхні дії? Багато громадськості. Це тут житловий будинок Севастопольська 7, дуже маленький там, як розміром з квартири, ну бо тут дійсно квартири, приміщення суду, людей мало влізає. Все решта очікують ззовні.
Тітушек наразі немає. Вони десь розбрелися, поховалися. Я постараюсь про... Ну, вони розраховували, що на маленьку групу десь нападуть, що їх там було чоловік 80, вони на десятку розраховували напасти. Тут нас зараз так само, тому їх зараз немає. Така ситуація. Так, друзі, дивіться, поки очікуємо, зроблю перерву в стрімі, як тільки щось активні якісь тут дії поновляться, чи може будуть бойові дії. От, згадаємо навики 4-річної давності і обов'язково до вас повернемось, включимо для вас трансляцію. Ми поки що очікуємо кінця суду, я так розумію. От, поки що нічого цікавого не відбувається, стрім ще повернеться до вас, слідкуйте за нами, я думаю, що за півгодинки максимум ми повернемося в ефір. Так, в принципі,